Гість нашої студії сьогодні Руслан Осипенко, дипломат, експерт, міжнародник. Пане Руслане, дякую, що завітали до нас. Дякую. Пане Руслане, ну от як ми побачили щойно в сюжеті, Росія скасовує ратифікацію договору про заборону ядерних випробувань. І це вже називають таким, знаєте, новим витком ядерних перегонів, ядерного озброєння. А як ви вважаєте? Так, це так і є насправді, але я хотів би змістити трошки акцент зовсім на інше. Подивіться, зараз всі кажуть, що перегони ядерні почалися, тому що начебто Китай нарощує, там начебто Америка випробовує, Росія зняла заборону на випробування. І ніхто не каже про те, що міжнародний порядок був зламаний Росією, яка відійшла від правил і сказала, що буде домінувати право сили. Право сили і Росія, як ядерна держава, розв'язала війну проти неядерної України. Так оце якраз точка відліку, коли, яка дала старт розумінню іншим країнам у світі, що є в світі держава, яка відмовилась від свого ядерного потенціалу, сподіваючись на те, що її захистять, чи принаймні не будуть погрожувати її силою. Вона віддала цю ядерну зброю Росії. І Росія, ядерна держава, напала на Україну, на неядерну державу. Як мають реагувати інші країни в світі? Це фактично Росія відкрила оцей ящик Пандори і запустила оцей процес ядерного озброєння. Тепер всі країни, що мріяли отримати ядерну зброю, та сама Саудівська Аравія, Іран, про який в сюжеті було сказано, всі розуміють, що тільки сила, тільки баланс сил тебе захищає реально. Ніякі домовленості на папері тебе не можуть захистити. Ні меморандум, ні навіть договори підписані. Зараз, дивіться, Україна пішла на друге коло. Україні дають гарантії. Її не запросили в НАТО, але запропонували, G7 запропонувало, значить, відкриту платформу гарантій, що всі приєднувались країни, і ми зараз ведемо двосторонні перемовини по цим гарантіям. Але це знову ми підписуємо папірці. І чи буде гарантія, що якась ядерна країна, наприклад, Британія чи Франція, вступиться за Україну, якщо Росія вздумає через 5-10 років, програвши перший раз війну, прийти в Україну? Я думаю, що ні. І тому оця невизначеність в міжнародній ситуації, злам системи безпеки, яка була заснована на правилах і на статуті ООН, вони якраз дають розуміння всім країнам у світі, що тільки захистити сила може. І якщо ми не повернемося до правил, то ми побачимо шалену гонку ядерних озброєнь. От що буде насправді. Ну і ми ж всі пам'ятаємо, що з початку повномасштабного вторгнення і Путін, і Медведєв, і пропагандисти дуже багато казали, що якщо там світ перейде, да, там Україна перейде чергову червону лінію, ми застосуємо ядерну зброю. Але поки що, слава Богу, цього не відбулося. І світ на це, ну, якось мляво так реагує. Насправді, дивіться, чому Росія вже не здатна, вона не сама приймає такі рішення, тому що вона стала фактично підлеглою Китаю. Це зона впливу Китаю вже. І всі документи, навіть останні, які були підписані в Москві, коли візит був Сі Цзіньпіня до Москви, пам'ятаєте, здається, в березні місяці цього року, вони підписали великі там дві декларації, і в одній з декларацій було прописано, що вони координують дії, в тому числі по в питаннях випробувань ядерних там і всього іншого. Тобто Росія підписалася під тим, що вона буде прислуховуватися до Китаю. Китай отримав певний вплив на Росію і в цьому питанні. Але Росія не визнала де-факто, що вона молодший партнер. І от якраз оцей демарш, коли вона перемістила зброю в Білорусію, який дуже не сподобався Китаю, я думаю, демонструє, що вона ще не усвідомила, що вона молодший партнер. І вона хоче діяти як старший партнер, який начебто кинув виклик усьому Заходу, але не справився з цим викликом, щоб не зміг реалізувати цей виклик. І тому по факту стала молодшим партнером, але думає, що вона ще все-таки в союзі Китай-Росія, що вона відіграє якусь роль. Насправді вона вже ніяку роль не відіграє. І навіть оці випробування, що вони вийшли з договору про ядерні випробування, вони будуть тільки дискредитувати Росію. Чому? Тому що не країна, яка не робить підшипники і цвяхи,
вона не може робити буревісники там з ядерними двигунами якісно робити. Да, вона їх кліпати може, але чи полетять вони чи ні, от як показують випробування, там з 9 запусків, здається, 8 невдалих було, коли вони перевіряли свою ядерну зброю випробування. Це тільки буде подальшому дискредитувати Росію як таку, що рухається в зворотньому напрямку від технології, від технологічного світу. От, тому краще їм нічого не випробовувати, а прислухатися вже до старших партнерів, до Китаю, як він їм каже, що не потрібно лізти до червоної кнопки, то хай вони не лізуть краще до неї. Ведуть себе нормально. Ну, до речі, востаннє офіційно Росія робила от ядерні випробування в 1990 році. Це офіційно. А як ви вважаєте, неофіційно були ще якісь випробування? Я думаю, що так. Росія ніколи не дотримується ніяких договорів, як ми з історії бачимо. Навіть от те, що ми наводили, останні домовленості з Китаєм. Домовились, через два тижні перемістили зброю в Білорусь, хоча підписався сам Путін під цими деклараціями. Тому Росія завжди намагається, знаєте, когось обдурити, весь світ обдурити, думати, що вони розумніші за всіх, проводити десь таємно, там підземні якісь випробування, там повітряні випробування, ну якісь точно випробування якісь вони проводили. Тому що тривалий час, якщо ви не випробуєте зброю, у вас нема впевненості, що вона спрацює. А може спрацювати не так. Може і в шахті ракета підірватися. Ви натиснете пуск, а у вас по всій Росії почнуть у шахтах взриватися ракети. Такий вибухати. Такий варіант також можливий. Сполучені Штати володіють найбільшою кількістю ядерної зброї. На другому місці Росія. От ви кажете, що треба перевіряти, працює чи не працює. А чи здатні вони збільшувати от свій потенціал ядерний? Та вони хоча б отримали той, що є. Дивіться, їх оці шахтні великі ракети обслуговувала Україна, українські підприємства. Наш «Південмаш», «Хартрон», оці всі величезні підприємці. І це підприємство, це українські мізки, які фактично їхали до них туди фізично. Налаштовували їм там все це обладнання, гіроскопи, там і все, що треба перевіряти, від палива до гіроскопів. І це все робили українці. А з 2014 року ми це не робимо. Якщо у вас немає технології, як це робити, неможливо замінити українців одночасно росіянами, щоб вони прийшли і робили те саме, що українці. Це технологія. Її треба або вкрасти, або мати цю технологію, хоча б якісь примірники, по яких ви можете по пунктах пройтись. І то, якщо у вас немає досвіду, якщо ви не робили це, і перший раз ви приходите, то будь-який автомобіль, простішу приклад приведемо. Автомобіль візьміть, якщо у вас немає технічної книжки, як ремонтувати там, замінити колесо, чи як ремонтувати щось, те, що ви можете поремонтувати. Ви самі не поремонтуєте. А з ракетами ще складніше. Це більш складна технологічний виріб. Тому я не думаю, що вони там все, по-перше, утримують на належному рівні, а по-друге, немає технологій у них. Вони користуються, от те, що ми побачили, війна продемонструвала, що вони користуються наробками, які були зроблені в часи Радянського Союзу. Нового вони нічого не придумали. Не з'явився мобільний телефон, який рекламувався, електроавтомобіль, який рекламувався, який потребує сучасних технологій. Нічого цього не з'явилося російського. Вони складають китайські машини, кліпають максимум, що вішають шильдики, називають їх москвичем і продають втричі дорожче. От на що здатна, це показово дуже, на що здатна промисловість нинішня і технології російські. Тому я не думаю, що вони щось можуть зробити. Да, в оборонці трошки покраще, у них там були фахівці, але все одно загальний занепад оцей технологічний Росії, ізоляція Росії, вони не дадуть їм створити щось таке супер, про що каже Путін з усіх трибун. Цього не буде. Ну от в матеріалі, який ми побачили, Володимир Фесенко, політолог, сказав, що з одного боку Росія буде тиснути цією ядерною зброєю, а з другого, якби натякає на те, що ми готові домовлятися, але вже на своїх умовах. А з ким домовлятися? І про що домовлятися? Вони мріють з Сполученими Штатами домовлятися. З самого початку війна в Україні – це був перший крок, пропозиція до перемовин. Оця війна. Вони ж казали, що воювати не хочуть. Вони хотіли встановити тут свої порядки і домовлятися про розподіл сфер впливу, начебто в Центральній Східній Європі. Вони ж в грудні кинули виклик Сполученим Штатам, що прибирайте свою інфраструктуру до лінії 97-го року. Тобто наша сфера впливу – це країни Центральної Східної Європи, включно, не кажучи вже про Україну. Ну, їм відповіли відмовою, вони тоді пішли війною. Тобто війна не допомогла посадити Сполучені Штати за стіл перемовин. Потім ядерний шантаж на двох станціях –
не допоміг посадити за стіл перемовин. Зараз вони розпочинають підпалювати весь світ оцими конфліктами на Близькому Сході. Це ж Іран з Росією підпалили і також втягнули Сполучені Штати. Для чого? Для того, щоб сказати, ми можемо це все затушити, але сідайте, давайте обмін робити. Ми гасимо конфлікт Ізраїля з Хамасом, а ви залишаєте нас у спокої, і ми вирішуємо своє питання в своїй, начебто, в своїй сфері впливу, значить, з Україною. Тобто це все кроки до того, щоб змушувати Сполучені, спробувати змусити Сполучені Штати сісти за стіл перемовин. Але вже не вони будуть домовлятися, будуть домовлятися Китай і Сполучені Штати. От зараз зустріч, яка готується на листопад місяць, яку готує зараз, поїде готувати Ван І, міністр закордонних справ Китаю в Сполучені Штати. Оця зустріч буде вирішувати питання ядерної зброї, питання сфер впливу, питання співпраці в глобальному масштабі, чи буде це кооперація, чи буде конфронтація. Оце все буде на цій зустрічі. Вже не Росія вирішує, вона ніхто. Давайте про Близький Схід поговоримо трохи далі, а зараз про допомогу, про фінансову допомогу нам. 5 мільярдів 200 мільйонів євро бракує Німеччині для військової допомоги Україні. Про таке пише тамтешнє видання Bild, посилаються на конфіденційні джерела з бюджетним проєктом на прийдешній рік, за яким у 2024-му на потреби ЗСУ передбачено 4 мільярди євро, з яких більше 3 підуть на вже погоджену допомогу. Ще 770 мільйонів для МЗС. На решту проєктів залишається лише 120 мільйонів. За словами члена бюджетного комітету Бундестагу Андреса Шварца, Мінфін зобов'язаний до остаточного ухвалення кошторису виділити обіцяні Києву суми. Остаточно документ мають затвердити у середині листопада, а найближчими днями про нову заборону та фінансову підтримку України має оголосити канцлер Олаф Шольц. Я нагадаю, що гість нашої студії сьогодні Руслан Осипенко, дипломат, експерт-міжнародник. Пане Руслане, ну от, власне, а що це означає? Що не вистачає вже у Німеччини для нас коштів для того, щоб допомагати нам? Ні, я думаю, що все буде нормально. Справа в тому, що треба дивитися на кілька контекстів. На глобальний контекст, на стосунки в альянсі євроатлантичному, тобто Сполучені Штати, Європа, і дивитися на внутрішньополітичну ситуацію в Німеччині. Щоб, якщо ви аналізуєте повністю весь контент на цих трьох рівнях, ви тоді розумієте, чи не буде надаватися допомога Україні. Давайте пройдемося коротко. Глобальний контекст. Ми бачимо, що сформувалися два табори. Вісь сформувалося протистояння демократичні країни і країни, які протистоять демократії. Це Іран, Росія, і за ними стоїть Китай. Зрозуміло, вони перейшли в атаку, фактично підпаливши Близький Схід. Ми розуміємо, що Іран, там є слід Ірану, і Росія, яка була зацікавлена, є вигодна здобувачем цього конфлікту. І це означає, що Сполучені Штати вже відмовляються від вагань там, чи мрій домовитися з Росією. Вони розуміють, що Байден вже прирівняв Путіна з Хамас. Сказав, що чисте зло, а це означає, що гроші будуть виділятися для того, щоб подолати це чисте зло. Це глобальний рівень. Рівень стосунків між Сполученими Штатами і Європою. Європа так, заявляла, що якщо Штати не зможуть виділяти кошти, вони теж не зможуть, буде складно через проблему, яка виникла в Сполучених Штатах, протиріччя між республіканцями і демократами. Але зараз, після виступу Байдена, і республіканці, і демократи розуміють, що це вже не політичні ігри внутрішні, а це вже протистояння, це кинуто виклик оцією вістю Сполученим Штатам, тобто їхній гегемонії. І ці гроші, треба, вони сказали, будемо виділяти ми і Україні, і Ізраїлю. Тобто Сполучені Штати заявили, що будуть кошти, вони будуть добиватися, щоб вони були виділені. А значить, і європейці не змушені будуть самі тягнути цей тягар, як то кажуть. Тобто оці побоювання, які в них були, що не вистачить коштів, це вбік. Третій момент, так, є внутрішньополітичні заперечення щодо надання чи продовження надання коштів, тому що з одного боку Росія працює над тим, щоб посіяти сумніви в Європі, що взагалі потрібно продовжувати підтримку України, що ця війна ні до чого не прийде, і перемогти ядерну країну неможливо. З іншого боку, німці дивляться на Сполучені Штати, розуміють, що вони в альянсі, що кинуто виклик цьому альянсу, і треба допомагати. Тому вони шукатимуть кошти і шукатимуть можливості, як їх виділяти. Наприклад, якщо подивитися по фінансам, за 22-й рік Німеччина виділила нам 1,7 мільярдів євро приблизно, в цьому році вже 2,8.
2,8 за ще неповний рік пройшов. Тобто, фактично, вдвічі нарощується допомога від Німеччини. І казати, що все коштів немає, все припинено, я б так не казав. До речі, у них є стаття в бюджеті, називається «На підтримку дієздатності України». І в цій бюджетній статті 5,4 мільярди. От вони витратили 2,8, я сказав, 2,8-2,9 приблизно, а там 5,4. Тобто, питання просто взяти ці кошти, щоб дали можливість парламентарі взяти ці кошти і розподілити. Тому що Німеччині найскладніше. Вона є локомотивом всього Європейського Союзу. Вона фінансує зброю, наприклад, якщо надаються навіть гаубиці Сузани, надавалися, які нам передавались Україні, це за співфінансування німецького. Надається якесь обладнання, напряму фінансується це військове обладнання, передається Україні, і Німеччина ж має фінансувати на поповнення свого обладнання і інших країн. Наприклад, танки «Леопард» передали з усіх країн. Треба виділити кошти, щоб натомість вернулася більш нова модель цих «Леопардів». Це все Німеччина. І в Україну, і в європейські країни, і собі. Тому тут просто менеджмент. Потрібно відлагодити менеджмент і прийняти правильні рішення для того, щоб цей механізм працював. Ну, а є негативний момент. 55, те, що я за відкритих джерел читав, 55% німців починають схилятися, ну, підпадають під оцю російську пропаганду і кажуть, що не потрібно нарощувати допомогу. Треба якось домовлятися. Тобто є такий процент і тренд зростає в німецькому суспільстві, що допомогу треба там, ну, переглядати якимось чином. Давайте тепер поговоримо про Близький Схід і про країни, які от впливають на цей конфлікт, але спочатку невелика інформація. Китай долучається до близько-східного конфлікту, поки опосередковано. 6 суден його військово-морського флоту стежитимуть за розгортанням подій. Раніше лідер КНР Сі Цзіньпін заявив фундаментальним рішенням для припинення одвічного протистояння між Ізраїлем і Хамасом стане створення незалежної палестинської держави. Тим часом кількість бойових кораблів у регіоні зростає. У Східному Середземномор'ї перебувають уже дві ударні групи американських авіаносців задля стримування Ірану та ліванських бойовиків Хезбола. Також кілька військових кораблів відправила до регіону і Велика Британія. Поки що для відстежування і контролю, щоб терористи не отримували контрабандну зброю. Знищити керівництво Хамасу та звільнити заручників. Ізраїльська армія готується до наземної операції в секторі Гази, які сучасні технології використовуватиме військо. І чому це буде непроста битва, думки аналітиків збирала наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька. Найбільша наземна операція для Ізраїлю за останні 17 років. Десятки тисяч солдатів мають захопити сектор Гази. Розміром він із український Харків, але це один із найгустозаселеніших районів у світі із 2 мільйонами мешканців. Операцію під назвою «Залізний меч» вже кілька разів відкладали. Насамперед, через погоду, пілотам та операторам дронів необхідне чисте небо для прикриття наземних сил з повітря. Ізраїльська армія – найбоєздатніша на Близькому Сході та одна із найсучасніших у світі. Вхід вона пустить усю міць. Піхоту, танки, саперів, спецпризначенців, безпілотники, винищувачі, артилерію на суші та на морі. Головна мета – знищити політичну та військову верхівку палестинського угруповання «Хамас», яке контролює сектор Гази та здійснило напад на Ізраїль минулого тижня. Звичайно, це буде складно. Ніхто не любить працювати в міських районах. Але якщо подивитися на те, як вони працювали в операції «Захисник стін» у 2021-му, то це не лише суша, море та повітря, але також космічна та супутникова сили. У 2021-му було два ізраїльських підрозділи, які дуже обережно використовували машини навчання та суперобчислювальну техніку, яка була під'єднана до супутників та інших датчиків, щоби забезпечити точне націлювання і на підземні тунелі Хамасу, і на військові цілі, і на цілі подвійного призначення.
Ізраїльський цехал має незрівнянну технологічну перевагу. І саме тому Хамас втягує його в кровопролитні міські бої, де відвоювати треба буде вулицю за вулицею. Бій буде ближнім, а отже усі технічні новинки стануть непридатними. Натомість терористи будуть застосовувати стару, перевірену часом тактику використання цивільних як живого щита. А ще нашпигує територію мінами-пастками. Газа – це домашня арена для Хамасу. Там прокладені сотні кілометрів підземних тунелів та бункерів. Хамас набагато сильніший всередині Гази, враховуючи, що вони будували ці тунелі протягом 16 років. Вони керують Газою, у них є місто під землею, яке контролюють вони, а не ізраїльська армія. І вони влаштовують пастки для ізраїльських солдатів. У цьому немає жодних сумнівів. Отже, ізраїльська армія, а також цивільне населення Гази матиме дуже високі втрати. Ця війна в Газі безпрецедентна за своїми масштабами. І хоча бої очікуються запеклі, та ізраїльській армії всі ці нюанси так само добре відомі. Вона має досвід коротких вторгнень до Гази 2008 та 2014 років. Цехал – найбільш натренована армія в світі в міських боях. Цьому відводиться 80% її навчань. Їх проводять у такому собі палестинському містечку в пустелі Негев, яке звели спеціально для тренувань. Аналітики кажуть, що Ізраїль розробив секретну техніку для міських боїв, зокрема, цілий так званий батальйон-привид. Питання зараз полягає в тому, чи буде Хамас воювати. Якщо вони вирішать воювати, більшість з них помре. Ізраїлітяни зараз не в настрої брати багато полонених, отже вони помруть. А якщо Хамас таки вирішить воювати, то запевняючи себе, що це апокаліптична битва, яка запустить процес, вона залучить Хезболу, Іран, Сирію, бійців з Ємену. І це буде битва із стирання Ізраїлю з карти. Атака Хамасу на Ізраїль минулого тижня довела, що ворога недооцінювали. Аналітики кажуть, бойовики здатні працювати злагоджено та доволі вправно. У складній операції велика кількість ізраїльських заручників. Їх утримують в різних місцях Гази як захист проти ракетних ударів ізраїльської армії. Крім того, Хамас сподівається, що важкі кровопролитні вуличні бої з великими жертвами серед цивільних призведуть до збільшення тиску на Ізраїль та втрату міжнародної підтримки. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини. Руслан Осипенко, дипломат, експерт, міжнародник, гість сьогодні нашої студії. Пане Руслане, ну от, власне, Китай теж уже долучається до цього конфлікту, але поки що от в статусі наглядача такого, як, власне, Сполучені Штати і Велика Британія. За ким вони будуть наглядати? Я думаю, що Китай дотримується своєї стратегії виглядати миротворцем, тому що миротворцем виглядати – це перетягати на свій бік країни глобального півдня, за якими йде зараз змагання між двома таборами – демократичних країн і оцієї вісі, так званої, яку очолює Китай. І, безперечно, Китай працював, починаючи з 2013 року, реалізуючи свою цю стратегію шовкового шляху, втягуючи своїх прихильників на двосторонній основі, на основі двосторонньої співпраці, втягуючи їх в роботу з Китаєм і роблячи таким чином їх прихильниками. Але Сполучені Штати, розуміючи, що терези схилилися в бік Китаю, Китай набуває все більше і більше ваги на міжнародній арені, включилися в це змагання. Ми побачили це, G7 прийняло рішення, яке в Токіо проходило, про створення фонду 600 мільярдів. І ці гроші з цього фонду будуть направлені на зменшення впливу Китаю на країни глобального півдня. Потім останні саміти, останні платформи, навіть Кримська платформа, все це присвячується тому, щоб роз'яснювати позицію Заходу України і позицію Заходу перед країнами глобального півдня. Тобто Китай відіграє, я хочу сказати, що він все більше і більше відіграє важливу роль і начебто посилає сигнал, такий самий, як Росія, тільки Росія силою, а Китай демонструє свій вплив. Він каже, якщо ви не будете з нами домовлятися, ну, тоді будуть палати і конфлікти, і все. Але ми можемо, як миротворці, замирити їх. І демонструє перед цим, він замирив, як ми знаємо, Саудівську Аравію і Іран.
за посередництва Китаю замирилися фактично два лідери двох ісламських світів – сунітів і шиїтів. І це вдалося Китаю. Китай хоче повторити те саме якраз і в цьому конфлікті Ізраїлю і Хамасу. Чому? Тому що Китай впливає на більшість регіону Південно-Східної Азії, де знаходиться той самий Талібан, який створив прецедент силою, прийшовши до влади. Да, вони ж також визнавалися терористичною організацією, але світ допустив, що вони силою забрали владу і тепер з ними рахуються. Тепер вони, ми бачимо їх на міжнародних форумах, з ними здорокаються. А для арабського світу, для мусульманського світу це прецедент. Тобто вони сказали, що вони створили емірат в рамках ісламського халіфату, який вони хочуть створювати від Іспанії до Китаю. І один в такий вже емірат з'явився. І з'явився силою, прийшли вони до влади. Це надихнуло фактично ідеологічно той самий Хамас, ту саму Хезболу реалізувати свій план знищення Ізраїлю, який начебто окуповує палестинські землі. От вони надихаються цим. Раз допустили, раз можна силою прийти було до влади, то і ми будемо силою скидати Ізраїль в море і вбивати ізраїльтян для того, щоб організувати свою палестинську державу. І оці конфлікти, вони можуть множитися, але Китай може їх зупинити. І от подивіться, Ван І їде в Сполучені Штати готувати візит Сі Цзіньпіня в Сполучені Штати, але він потелефонував представникам палестинського народу і Ізраїлю. Тобто Міністерство закордонних справ туди і сюди. Для чого? Для того, щоб отримати останню інформацію і розуміти, як її використати в інтересах Китаю на цих перемовинах, готуючи візит Сі Цзіньпіня до Сполучених Штатів Америки. А як ви вважаєте, як далі можуть розвиватися на Близькому Сході події? Чи почне Ізраїль у цю свою наземну операцію? Ідея була, з моєї точки зору, сценарій був такий, Ізраїль хотіли втягнути в війну, тому що Хамас слабший, чим ізраїльська армія. Тільки що в сюжеті демонстрували, що це найсильніша і найтехнологічніша армія. І Хамас не міг не знати цього. Тому завдання Хамасу і роль Хамасу була спровокувати Ізраїль на надмірну силу. Щоб вони якраз зайшли в міські в Газу, в найбільш щільно населений оцю поселення, для того, щоб продемонструвати надмірну силу, а арабські засоби масової інформації, як Аль-Джазіра катарська, наприклад, могли б використати це для того, щоб сформувати арабський фронт протесту. І ми побачили ці протести, коли бомбували там лікарню, да? Як піднявся весь світ. І в Європі піднялися, і в Сполучених Штатах піднялися, я не кажу вже про Близький Схід, там кілька країн піднялися. От така була ідея – втягнути Ізраїль в оцю сухопутну операцію, а потім, щоб в спину Ізраїлю вдарили з трьох-чотирьох боків і фактично вирішили судьбу, долю Ізраїля. А через Ізраїль, так як Сполучені Штати підтягнули свої авіаносні групи, втягнути Сполучені Штати в протистояння Заходу з ісламським світом. Пане Руслане, ще дуже багато тем, на які хотілося б з вами поговорити, але, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний, що ви прийшли до нас в студію і відповіли на всі питання. Будемо раді бачити вас ще. Дякую. Я нагадаю, що гість нашої студії сьогодні був Руслан Осипенко, дипломат, експерт, міжнародник.